те, що ми скасовували вихідні дні, які раніше були. Перевід ми підготуємо, заперечень нема, що ми не так. Ми за вашим дорученням, скажімо, підготуємо це звернення, направимо за підписом голови ради. Згодні? Так. От тоді ставимо на голосування. Приймати голосування за те, що ми можемо просто процедуру голосувати за те, що нас варати.